анонсі вистава «Чоловік на годину» названа легкою невимушеною комедією для заміжніх жінок і самотніх чоловіків. Це спільний проект із театром комедії «Корибанд», творчим об'єднанням, мета якого – створення і прокат винятково комедійних вистав. Саме позитивні емоції необхідні в час карантинних обмежень, вважають актори. Театр «Корибанд» – це театр, в який можуть приходити актори підробляти. Це антрепріза чистої води. Чому і обраний характер комедійний? Це касові вистави, ми працюємо для глядачів, у своє задоволення. Це люди приходять посміятися, відпочити від буденності. І ми, актори, виходимо на цей майданчик, на наш планшет, для того, щоб просто відпочити від драм і трагедії. От все. Мотивація виключно така. Саме цю виставу ми готували ще до початку карантинних дій в Україні. І потім працювали, як могли, дистанційно, через Zoom, вчили ці ролі. І так склалося, що ми вже другий раз перенесли нашу виставу. Теж через карантин, ми так називали її карантинна вистава, бо ми хочемо грати, але, на жаль, зараз такі умови, що не дозволяють нам грати тоді, коли ми вже готові. І тому ми дуже раді, що сьогодні глядач, який вже два рази не прийшов на нашу виставу, що він прийде сьогодні. Ми готові дарувати позитив, надію на те, що все буде добре, незважаючи ні на які обставини. Вистава «Чоловік на годину» створена за п'єсою британського драматурга та актора Дональда Черчилля «Декоратор», дія котрої перенесена в українські, навіть запорізькі реалії, судячи з деталей, які згадуються в репліках персонажів. Їх троє – безробітний актор, змушений робити ремонти, та дві жінки, пов'язані стосунками з одним чоловіком. Їхня зустріч в одній квартирі призводить до багатьох комедійних ситуацій. Згідно з карантинними нормами, глядачі в залі мали сидіти через одного. Три чверті цих місць були зайняті. Карантин, не карантин, а життя продовжується. Цей спектакль ми чекали десь місяць, і ось він є, тому ми дождались і поїхали. І гарно проведемо час, як завжди, в театрі «Вій». Володимир Єгунов, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.